За часів гетьманування Кирила Розумовського відбулися позитивні зрушення в державі. За Розумовського Гетьманщина переживала золоту осінь своєї автономії. Саме такими словами охарактеризував гетьманування Кирила Розумовського історик Орес Суптельний. А як же виглядав гетьман української держави Кирило Розумовський? З нагоди обрання Кирила Розумовського гетьманом України пропонуємо вам дізнатися, який зовнішній вигляд, риси обличчя та зріст мав керманич української держави Кирило Розумовський. Сьогодні широкому загалу добре відомі два прижиттєві портрети гетьмана, які були написані авторитетними західноєвропейськими художниками у середині 18 століття. Один із найбільш розтиражованих портретів Кирила Розумовського належить пензлю відомого французького портретиста Луї Токе. Так, у 1758 році художник пише портрет гетьмана у 30-літньому віці, символами гетьманської влади – булавою та литаврами. Інший, не менш відомий, прижиттєвий портрет Кирила Розумовського написав у 1766 році італійський художник Помпео Батоні. У каталозі виставки, яка була присвячена художнику у 2007 році, знаходимо характеристику цього портрету, що він був неперевершений у величі та відповідний за розмірами. Інформацію щодо рис обличчя гетьмана можуть доповнити спогади його друзів. Досить ґрунтовний опис зовнішності Кирила Розумовського залишив граф Федір Головкін. Кирило Розумовський був майже саженого зросту, з рисами обличчя більш приємними, ніж красивими. Щодо статури Кирила Розумовського, то найбільш достовірні відомості ми можемо почерпнути з акту відкриття його склепу за 1927 рік. Звідти ж ми дізнаємось, що зріст Кирила Розумовського мав 1,75 м. Сьогодні кожен, хто завітає до єдиного палацу гетьмана Кирила Розумовського в Батурині, зможе на власні очі побачити воскову реконструкцію Кирила Розумовського, яка стала результатом співпраці істориків Національного заповідника з майстернею Олексія Сажина та майстернею Руслана Прорви, а відбулась за меценатської підтримки Євгена Сура. Слід зазначити, що зовнішність Кирила Розумовського нам найбільше відома, завдячуючи його прижиттєвим портретним зображенням. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та офіційну сторінку Facebook Національного заповідника. Та будьте в курсі всіх новин та подій гетьманської столиці.